Хлопці, сьогодні в Умані ви з благодійним концертом. Коли були в Умані останній раз? Ще в школі були. Перші концерти наші були в Комсомольці. Я був в 10 класі. Це 2015 рік. В 10 класі ви вже були групою і виступали? Так. Можливо, ми називалися по-іншому тоді? Клас 10 для Івана, 12-11 для Назара, перший курс університету вже був. Yes. Ми були тоді Unsleeping теж. Так. Ми стара група. Діди вже на сцені. Діди на сцені. І виходить, що це був Умань Страйк Фест, це останній наш концерт, по-моєму, да. Був. От. Умань Страйк Фест, це ще в Клеці, це клуб Disco Orion. І там ми це грали наш рок, метал, суперконцерт. А взагалі в Умані часто буваєте? Ну так. Стараємося приїжджати, не дивлячись на те, що живемо в інших містах, все одно сюди тягне. От хлопців є батьки, в мене, на жаль, вся сім'я емігрувала, я один в Україні лишився, але я все одно приїжджаю просто подихати цим повітрям, трошки рідного міста побачити. Погуляти по Софіївці. Так. От, до батьків приїжджаємо. Бабушки, дедушки, картошку посадити теж треба, викопати теж треба. От, того приїжджаємо стабільно. Хотів би подякувати своїй вчительці Валентині Михайлівні, класній керівничці, в якої я вчився. Дякую, вона що моя теж була класна керівничка. Да. Привела мені любов до української літератури. Ну тоді Олені Олександрівні теж дякую, мій класній керівничці. Класні керівнички, вам всім привіт. Ти, до речі, розповідав, що відмовився свідомо від уманських слів «ходю», «сидю», «носю». Як ти вважаєш, треба нам відмовлятися від уманського суржика, чи переходити на солов'їну, чи залишати, навпаки, розвивати уманський суржик? Я так. У мене ж було інтерв'ю з Івановим, це ж там, де я це сказав. А в Умані? Да. Суржик. Страшний, причому. Ну. Я от зараз намагаюся відходити від цього суржика. Я відмовився від слів «сидю», «ходю», «носю». От. І от це для мене було прям level up. Я потім був, так, мені хорошо пояснили, що це діалектизми, а не суржик. О, так, да, до речі, так. От. І після цього я поміняв свою думку капітально. Того, що я зрозумів, що був неправий, коли сказав це. То як не називай ці слова, це все одно наше, і воно тут було до того, як ми родились, і люди тут так говорили в селах наших району. І це чисто уманське, воно не прийшло ні звідки, там, ні з Росії, ні з Європи, воно наше. Це просто українська мова, якою говорять уманці. Все, не більше, не менше. Да. Мене просто в університеті в Києві це дуже мало рускоговорящі, що типу, я говорю як села. От, і типа, і мене це ущемляли український язик, виходить. І я думав, треба ж говорити нормально, типу, без суржика. А я це думав, що це все суржик, оце сидів, ходю, носю. А це сміялися з мене. А я капітально держав планку, я не говорив ні російською, ні українською. Я говорив уманською. Розкажіть, будь ласка, про благодійну мету сьогоднішнього концерту. Так, ми сьогодні граємо, і гроші з продажу квитків, і буде аукціон. Тобто всі гроші, які будуть на сьогоднішній події, збираються для Уманської ТРО на РЕБи. Тому на РЕБи, на будь-які потреби додаткові, це гроші потрібні, тим паче ще й землякам, от, які захищають зараз. Уманська благодійна організація «Павук РЕБ», «Павук РЕБ», вона спільно там з нами разом організувала цей захід, вони більшу частину. От, і саме для цього ми і виступаємо сьогодні. Не скінчиться круг помсти, все навчили мерзнемо. От і завершився благодійний концерт гурту Unsleeping. Тільки на аукціоні нам вдалося зібрати суму у розмірі 54 тисячі 900 гривень для виготовлення РЕБів, котрі будуть передані для наших хлопців на фронт на Донецький напрямок для Уманської тероборони. Сам концерт став можливим завдяки спонсорам, які долучились до організації заходу. Хочемо окремо подякувати гурту Unsleeping, котрі виступили для уманців безкоштовно та повністю відмовились від гонорару. Не забувайте, завдяки якому ми тут зараз знаходимося. Тому велика шана і подяка нашим захисникам і захисницям, особливо нашим землякам, які захищають нашу землю, які проливають свою кров заради нашої безпеки, нашого дому, життя, культури,
Тому велика шана їм і дяка. Давайте їм подякуємо зараз. У вас є класна історія про Mavic птаха Фред. Розкажіть її. Ну, це така, ну як, вона в більшості без нашої участі відбувалась просто. Ну, да. От, просто що наш знайомий назвав Mavic птаха Фред. І, до речі, він запитав, чи можна, мені здається. Там було так якось. Чого, це ж... Ні, він... перепитали, чи можна, ми такі, звичайно, типу, можна. Ну, коротше. Типу, був Mavic птаха Фред, от. Може, він досі його... живий, ми не знаємо, цей Mavic. Ну, там ж, типу, було, виходить, два, того, що, типу, один перехопили, от, а інший, типу, потім збрали гроші на додатковий, типу. І цей, ну, і виходить історія, що, типу, птаха Фред от, літати хотів. Нам це за честь дуже приємно. От, така історія. Ваша пісня звучатиме в комп'ютерній грі, яка незабаром вийде, «Сталкер 2». Розкажіть, як так сталося? Ми любимо «Сталкер», от, і була ідея від нашого менеджера, що давайте спробуємо написати їм, може вони захочуть. От. І ми написали, і вони такі, да, питань немає, беремо. І це було буквально рік назад, як ми дізнались, що вона буде там. Ми мовчали, бо не можна було казати. Не можна було казати. Але вони самі випустили відео і вже всі все знають. Тому нам супер приємно, це дуже круто. Там є інші круті пісні, всі українські, нуль російської, чисто українська гра з українськими виконавцями. І це дуже круто. Ця пісня звучатиме в грі типу в радіо, правильно? І називається вона «Жити». Розкажіть, про що ця пісня? Ця пісня була написана на початку вторгнення. Перша. От, це була перша написана пісня під час повномасштабного вторгнення. І ця пісня якраз про переживання, про думки, які насягають на голову. Дуже, що ти дуже боїшся, наприклад, за своє життя і так само переживаєш за життя інших людей, військових, людей, які дуже близько живуть до лінії зіткнення. І це так думки, якими ти намагаєшся перетягнути якусь невдачу на, не знаю, змарніле своє тіло, ну, наприклад, і, якось. І плюс там описується, що от, хотілося би понить про проблеми мирного життя, але ніфіга, в житті інша реальність, ніфіг чого згадувати, що проблемою було там на маршрутку, там не встигнути або ще щось. Зараз взагалі інше життя. От, і основна ідея пісні – це щоб не було, щоб не відбувалося, зараз знаходиться тут, і треба краще думати про зараз, ніж про те, щоб... Типу, як би було б класно. От. От така ідея пісня. Ви її так відокремили, перша. Був застій з початком вторгнення? Так, звісно, був застій. Замовчали просто, ну, всіх був шок, ніхто нічого не писав. І концертів взагалі не було, ніхто. Був такий стан важкий. Не було зрозуміло, чи вони взагалі будуть, чи хоч щось прийде. Типу. Перший концерт був на підтримку Азова десь 16 травня, а 14 травня Азов вийшов з Азовсталі, тоді у всіх був максимально подавлений моральний стан. І ось, і аж взимку ми змогли випустити пісню, написати її, трошки вийти, ну, стати в робочу музичну колію, хоча ми і так на роботах працювали. Для цього треба був час. Розкажіть, чим ви займаєтесь, окрім музики? Я працюю лікарем-анестезіологом там, в реанімації і анестезіологом наркози даю. В центрі, по якій серцем займаються, по інфарктам там різним. От. Ну, туди теж військові попадають, ВПО люди. І, ну, я до цього йшов все життя, вчився в міській гімназії, вчив там хімію, дуже вдячний за цю освіту. І зараз працюю на теренах медицини, і, ну, мені це подобається. Як щодо тебе? Працюю в цій сфері аккаунт-менеджер. Нічого фенсі, насправді, нічого такого. Просто технічна підтримка сайтів. Такого, ми знаємо, що айтішники добре заробляють. Диви, футболка Nike, бачиш? Кепка теж. Кросовки Nike, соноски. А, до речі, так, да, все, прикинь. Повністю в Nike ходять тільки айтішники. Все секунда, почти. Насправді, так, да, аккаунт-менеджером в IT-компанії. Все. Супер. Женя? Також працюю в IT-сфері, компанія AMA Pictures, працюю музичним супервайзером, відділ музичний. Організовуємо під відосики в інтернет, там, художнього характеру, там, Facebook,
YouTube, Instagram, TikTok, все сразу. От, організовуємо музику, інколи пишемо, інколи цей. Просто вставляємо. От. Так що да, ми музичний відділ от, IT-компанії. Офісники на офісах працюють. Да. В найближчому майбутньому ви бачите себе, щоб ви займалися лише музикою, без інших... В найближчому, мабуть, ні. Ні. В найближчому точно ні. Але такі плани є. Але постійно. Такі мрії є. Це мрія. Да, це перспективі мрія, колись там. Дуже хотілося б. Щоб ми стали, ну, знаєте, не оця андеграунд рок-група з Умані, щоб ми стали оця суперпопулярна поп-група з Умані. От. Оце, тоді ми почнемо гроші заробляти. Щоб ми могли тако купляти машини там, військовим постійно, знаєш, там нормальні бабки давати, а так приходиться працювати на роботу. От. Це з часом. Так, да, в перспективі, я ж кажу. Ми так ще школи дам, це з часом. Дай просто ще підходить, підходить. Все буде добре, так. Порадьте когось послухати з українських виконавців. Добре. Hyphen Dash – це український fusion джаз. Да. Група fusion The Fields. От, там співає дружина Назара. Так, да, до речі, там співає моя дружина. Просто така пісенна сім'я. Виходить, так, да, виходить, так. Да. Не спеціально, так на само вийшло. Давайте по два. Не знаю, я говорив Сум. Такий гурт є, колись декілька разів вже говорив, не знаю навіть ще додати. Сум. Послухайте. Брикульця послухайте. Брикулець. Да, дуже такі задорні пісні. Мені подобається. Я рекомендую Паліндрома. Це так, ну, суперкрутий репер український, який співає ліричні пісні. Поет. Гарні, поет, так. Да. Це такий геній пісні. І рекомендую Степана Гігу, Іво Бобула, Назарія Яремчука, Отоя. І дуже-дуже крутий є музикант, Кома називається він. Так, от, він супер крутий, в нього дуже прості рими, але вони геніальні. І він пішов військовим вже як півроку, пішов піхотинцем, да, і йому максимальний респект, от його слухайте. Глянь на зірочки in the sky, найди собі свою і не пускай, і навіть самий темний час. От тобі моє плече, от тобі моя рука. Глянь. Що, уманці, слухайте маму, робіть на роботах. Не думайте про те, як втікти від реальності. Живіть нею, помагайте всім родичам своїм. Донатьте скільки можна, не копійки. Якщо не боїтесь, долучайтесь до військ, оновлюйте дані. От. Пийте побільше води, слухайте українське і плекайте українське в собі. І ригайте на все російське. Отак от.